Друзі, всі, хто нас зараз бачить, чує, от в Zoom та на YouTube, всіх вітаю на цьому онлайн заході, який проводить Центр спільних дій, в першу чергу, для мешканців громад та внутрішньопереміщених осіб. Ми спільно зі Світовим банком та урядом Швейцарії співпрацюємо з декількома міськими селищними радами на території Львівської області і проводимо місяць вакцинації, щоб привернути увагу до проблеми коронавірусу, яка попри війну не лише не зникла, але й, напевно, стала ще небезпечнішою. Бо зараз багато уваги і сил ми приділяємо фронту, а своє здоров'я відкладаємо на потім, після перемоги. Також найбільшу складність мають внутрішньопереміщені особи, тому що на нових місцях це нові лікарі, нові лікарні, кожен має різні можливості та різний доступ до інформації та послуг. І саме тому ми координуємо зусилля місцевої влади, лікарів, мешканців та групи внутрішньопереміщених осіб, надаємо необхідні інформаційні матеріали та продукти, займаємося комунікацією та залучаємо експертів і фахівців. І от саме сьогодні в рамках місяця вакцинації в громадах проведе лекцію лікарка та громадська діячка Дарина Дмитрієвська. Дарина може детально в нюансах розповісти про вакцинацію в нинішніх умовах, а також відповісти на ті реальні актуальні питання щодо впливання про здоров'я, які вас цікавлять, як мешканців громади, як фахівці медичної сфери чи працівники місцевих рад, а також внутрішньопереміщених осіб, бо все це має свою специфіку. Всі питання ви можете ставити в коментарях в Zoom та на нашій трансляції в YouTube. Ми їх зачитаємо в другій половині нашого заходу. Прошу всіх бути чемними одне до одного, вірити в ЗСУ та не хворіти. Дарина, передаю вам слово. Прошу. Дуже велике дякую. Для мене завжди приємно читати лекції, говорити з активними громадами, з людьми, які намагаються змінювати нашу країну на краще. І дякую за цю лекцію, тому що часом здається, що всі забули з війною за ковід, а між тим, на жаль, інфекційні хвороби загалом і ковід, зокрема, на жаль, продовжує інфікувати, продовжує вбивати людей в Україні і за кордоном. І для нас зараз є критичним не дати, принаймні, не тільки росіянам, але й хворобам вбивати наших людей, і, в принципі, нам для нас важливо зберігати їх для майбутнього. Тому дуже класно мати можливість знову ж таки поговорити про цю тему, тим більше, що вона не стоїть на місці, і дбати за своє здоров'я потрібно зараз не менше, а то й більше, ніж завжди, тому що є екстремальні умови, і не завжди медична допомога є така доступна, як була в мирні часи. А це значить, що тим більше потрібно не хворіти, не допускати захворювання. В цьому сенсі ковід є прям критичним. Отже, ми сьогодні поговоримо про вакцинацію від коронавірусу, що з нею відбувається зараз, яка правильна стратегія, що робити, як себе захистити. І, відповідно, я би хотіла розвінчати якісь певні міфи, які, можливо, ще наразі є у людей навколо цієї теми, тому що мені часом здається, що їх вже практично немає, але ну, на практиці потім я йду в коментарі людей і бачу, що не так все прекрасно. Тому давайте почнемо з дуже базових понять, що ми сьогодні обговоримо коротенько. Загалом поговоримо, нагадаємо собі, що таке коронавірус, які вакцини існують, які зареєстровані в Україні. Насправді зараз цей список він не розширився, а більш-менш набув стабільності. Як діють вакцини, як може людина почуватися після щеплення, які можуть бути очікувані реакції або побічні реакції. Ну і, відповідно, зараз вже актуальне питання з приводу другого бустеру, тому що перший бустер ми робили ще починаючи там з кінця осені, з зими, і зараз вже під того часу пройшло півроку або більше, вже актуальним є питання з приводу наступного бустера. Робити його, не робити, як робити і чим. Ця презентація, насправді, вона була базово створена ще, мабуть, більше року тому, і я періодично її оновлюю, тому є якась дуже базова інформація, наприклад, що таке взагалі коронавірус SARS-CoV-2. Він має різні штами. Як будь-який інший вірус, він мутує, він змінюється з часом, і нові штами виникають, і це є абсолютно нормальним і очікуваним. А загалом в вірусології є такий закон, що в принципі з часом більшість вірусних захворювань, вони стають менш летальними, тобто менш смертельними, тому що, ну, якщо, скажімо так, якщо вони не були надто смертельними на самому початку, тому що
найбільш летальні штами, вони досить швидко вбивають своїх носіїв і в якийсь момент, в принципі, не встигають передатися далі. І таким чином, шляхом там такого природного відбору, з часом, в принципі, в нормі, в популяції загалом ці штами мають ставати менш летальними. Але при цьому вони можуть змінюватися і набувати зовсім неочікуваних симптомів, тому, ну, і все-таки вони все одно є неприємними, і тому потрібно про це пам'ятати і вакцинуватися, і захищати себе від цього, від можливості загалом захворіти. Цей РНК-вмісний вірус, він є досить маленьким за розмірами, тому добре передається через повітряно-крапельний шлях, коли хтось кашляє, чихає. Ну, це насправді це дані, які всі знають. Із таких актуальних штамів, найбільш актуальних – це новий штам Кентавр. Хоча це такі, виділяються вже такі штами, які досить сильно відрізняються від попередніх. А те, що між ними бувають різні варіанти, ну, це насправді теж правда. І на практиці, що важливо розуміти, що на практиці для кожної конкретної людини виділяти, який саме це штам, не має великої якогось значення. Тому що загалом лікування буде одне й те саме. Стратегії захисту від тяжких перебігів і від смерті будуть ті самі, тому що вакцина, вона є дієвою від різних штамів, від якихось більше, від якихось менше, але загалом наша стратегія залишається тією самою. Чим небезпечний ковід і чим він загалом відрізняється від інших ГРВІ, там, вірусів респіраторних, яких більше 200, це тим, що він неочікуваний. Тобто він може призводити до досить неочікуваних результатів, тому що якщо ми говоримо про звичайні ГРВІ, то ми розуміємо, що, по-перше, вони практично ніколи не дають якихось більш-менш суттєвих ускладнень. Ті ускладнення, які вони дають, вони досить легко лікуються. І, ну, загалом, коли людина захворіває звичайним ГРВІ або навіть грипом, ми плюс-мінус можемо передбачати перебіг цього захворювання. Тобто ГРВІ в більшості, абсолютно більшості людей, імунокомпетентних, не викликає ніяких зайвих проблем. Грип, він серйозніший, але ми можемо здогадуватися, що якщо людина молода, здорова, загалом немає якихось серйозних супутніх хронічних захворювань, то, скоріш за все, хоч грип буде переноситися і неприємно, але, скоріш за все, людина, ну, не буде мати якихось критичних ускладнень. То в випадку з ковідом, ми бачили дуже багато історій, коли молоді, здорові, спортивні люди без хронічних захворювань неочікувано для всіх отримували важкий перебіг, опинялися в лікарні і навіть помирали. Зокрема, це зумовлено тим, що ковід вражає дуже широкий спектр наших систем і органів. Він вражає, зокрема, судини, згортальну функцію крові, а так як судини в нас знаходяться по всьому організму, то це, відповідно, може давати ускладнення в різних людей на різні системи. Так само він діє на нервову систему, і нервові закінчення, вони теж знаходяться в багатьох місцях. І часом ці ускладнення, вони є хоч і не загрозливими, але просто неприємними. Наприклад, це втрата нюху, зміна смаку на довгий час. В когось це може бути і рік, і півтора, і так далі. А в когось це дійсно будуть враження життєво важливих органів, критичні враження – легень, нирок, серця і так далі. Тому, відповідно, це ще одна причина щепитися і не допускати цього. Ну, і ковід, навіть якщо він не був у тяжкому перебігу, то він може викликати тривалі скарги, тривале якесь нездужання, так званий постковід, який в різних людей проявляється дуже по-різному. І не завжди можна дізнатися, що це саме через ковід у людини, наприклад, ментальне здоров'я погіршилося, тобто виникла якась посилена тривожність або депресія, або є проблема з диханням, або є проблема зі згортальною функцією крові, проблеми зі сном, головними болями і так далі. І це все може тривати досить довго, і найгірше, що це не має якогось специфічного лікування. Фактично, єдиною рекомендацією лікарів досі лишається реабілітація з сумнівним відсотком успіху. Тобто вона має допомагати, але ніякої гарантії немає абсолютно на те, що функції відновляться і коли вони відновляться. Тому не варіант просто перехворіти і забути. Тому що вам може пощастити, і ви можете легко перенести без якихось суттєвих наслідків.
Але абсолютно так само ніхто не захищений від того, щоб ну, від якоїсь важкої форми захворювання або від якогось неприємного постковіду. І на сьогоднішній день я перевіряла статистику, вже більше ніж 6 мільйонів людей у світі загинуло. Для порівняння, я робила попереднє оновлення в кінці минулого року, в грудні, там було 4,5 мільйони людей. Тобто за останні там півроку майже 2 мільйони людей від ковіду у всьому світі померло. І це насправді дуже великі цифри. І кількість інфікованих, ну це взагалі зовсім інша історія, набагато більше. Він все ще є і все ще потрібно вакцинуватися. Помирають, звісно, що помирають практично майже 100%, це люди не щеплені. Тому що все-таки щеплення, його основна мета є не запобігання захворювання як такого, хоча це знову ж таки дуже приємний бонус і важливий, а в першу чергу це запобігання смерті та якихось серйозним ускладненням. Ну і ця цифра насправді набагато більша, і сюди треба додати також смертність і погіршення здоров'я від супутніх захворювань, від хронічних хвороб, які загострилися, які перейшли в більш серйозну стадію через те, що люди внаслідок карантину, внаслідок якихось обмежень, були позбавлені адекватного лікування, терапії, планових операцій через різні локдауни, які досі в різних країнах періодично відбуваються. Що, зокрема, в європейських країнах зараз ми чекаємо всі осені, і в європейських країнах в багатьох може бути знову черговий карантин через ковід, хоча для нас на фоні війни це вже здається абсолютно чимось захмарним і не з цього століття. Але, на жаль, це так є. Так і є. Тому вакцина – це єдиний спосіб перемогти пандемію, і жодні інші способи, на жаль, не діють. Раніше у мене була інформація про різні вакцини, які у нас були. Там була інформація про AstraZeneca, про CoronaVac і, відповідно, про Pfizer і Moderna, що, в принципі, є ідентичними вакцинами. Але наразі мені здалося, що немає великого сенсу говорити про ці вакцини, тому що бустеризація, тобто повторні вакцини, зараз в Україні проводяться, і так само, як і за кордоном, переважно лише МРНК-вакцинами. Тому можемо поговорити конкретно про них. Що таке МРНК-вакцини? Одразу хочу сказати, що боятися їх не варто. Вони абсолютно жодним чином не змінюють наше ДНК, не вбудовуються в нього, вони взагалі не потрапляють в ядро клітини. Вони потрапляють в саму клітину нашого організму і фактично програмують її на те, щоб вона на певний короткий час виробляла білки, які дуже схожі, фактично є ідентичними, повторюють шипуваті білки на поверхні коронавірусу. Ці шипуваті білки або спайк-білки є таким визначальним фактором, за яким наш імунітет впізнає ковід. Це так, як ви носите маску, а вас ваші знайомі впізнають за очима, так? Все одно, хоч вони не бачать всього вашого обличчя, вони все одно впізнають. Так само наш імунітет впізнає різні збудники за різними антигенами, тобто за різними специфічними ознаками. І у ковіду це є цей спайк-білок. І от наша клітина під дією цієї вакцини на певний час, на який запрограмована ця вакцина, фактично вона виглядає як перелік нуклеотидів, це такі частинки начебто комп'ютерного коду, які дають інструкції нашій клітині, яким чином, які білки складати, в яку форму, щоб вони були абсолютно ідентичними до цього спайк-білку. І коли ця програма закінчується, вона закінчується через певну кількість циклів, тоді ця вакцинка, цей механізм в цій клітині закінчує діяти, і наша клітина переходить, знову ж таки, повертається до своєї звичайної функції. Тобто жодним чином це не змінює в тривалому періоді функціонування нашого організму. Ці спайк-білки окремо від вірусної якоїсь одиниці, вони виходять в нашу кров, і наша імунна система їх розпізнає і виробляє специфічний імунітет до них. І на майбутнє, коли людина вже може стикнутися з реальним, справжнім коронавірусом, в неї вже буде фактично такий спеціальний загін імунних клітин, спецпризначення, які спрямовані саме на захист від цих вірусних агентів.
І тоді наш імунітет можна це відповісти і загалом в більшості випадків взагалі запобігти зараженню, а в інших якомусь певному кількості випадків це буде просто набагато легший період. МРНК-вакцини, чим вони особливі? Тим, що це досить нестійка молекула, вона дуже ефективна, дуже чинить цілеспрямовану дію, але вона є дуже нестійка. Тому тривале зберігання має бути при низьких температурах. Думаю, всі вже пам'ятають цю історію з мінусовою температурою, які треба їх зберігати, перевозити. Але безпосередньо перед введенням можна на певний час зберігати цю вакцину в умовах звичайного холодильника, такого абсолютно, як є в будь-якому медичному закладі. Тому ця вакцина не стає поганою, вона не стає неефективною, або ще тим більше не стає небезпечною через те, що вона зберігається, наприклад, в сільській поліклініці, амбулаторії сімейній, і її вам вводять. Це абсолютно нормально. Первинна вакцинація проводиться з інтервалом в 3-4 тижні, максимальний інтервал до 42 днів, але це вже історія, я думаю, я сподіваюся, що для всіх минулих днів. Зараз же ми говоримо про бустер. Бустер робиться через 3-6 місяців після первинної вакцинації. Другий бустер вже, в принципі, зараз дозволений певним типам, певним групам населення. Це люди, які для яких найбільш небезпечним є коронавірус. Це люди літнього віку, це люди з хронічними захворюваннями, особливо з захворюваннями легень, серцево-судинної системи, з цукровим діабетом, тому що у них найчастіше виникають якісь тяжкі ускладнення на фоні ковіду, які можуть призвести до реанімації і смерті. А МРНК-вакцини, відповідно, вони є досить ефективними і 95% захищають від критичного перебігу і смерті людей. Як я вже сказала, це є основна мета вакцинації – не загалом не допустити заражень, а в першу чергу зберегти життя, зберегти здоров'я людини. Ну і відповідно перервати ланцюжок передачі збудника, тому що саме так закінчується епідемія будь-яких інфекцій. Ми маємо не дати їм поширюватися. Ну і відповідно не допустити мутації вірусу, тому що довга кампанія вакцинації, вона дає можливість вірусу більш ймовірно мутувати, коли одні люди щеплені, інші не щеплені, і цей вірус він все одно циркулює в популяції, то він має більше шансів створити якийсь новий штам, який буде сильно відрізнятися від попередніх, на який потенційно, можливо, вже не будуть діяти вакцини. Але за тією інформацією, яка є наразі, то ті вакцини, які доступні в Україні, які доступні за кордоном, вони абсолютно є нормальними і все ще захищають нас від критичних перебігів. Кого щепити? У виборі, кого щеплювати насправді, і це стосується того бустеру, другого бустеру, який зараз Міністерство охорони здоров'я дозволило, частково це рішення, воно зумовлено економічними причинами, тобто в нас є певна кількість вакцин, а в Україні також зараз є певна рівень недоступності медичної допомоги на територіях, які під окупацією, на територіях, де дуже багато, навпаки, внутрішньопереміщених осіб, які не мають поки що прив'язки, чіткої прив'язки і розуміння, як працює медична система. Тому в першу чергу ми щеплюємо людей, які потенційно можуть мати важчий перебіг, які потенційно будуть займати місце в лікарні, які будуть інфікувати більшу кількість людей і так далі. Тобто це люди з хронічними захворюваннями, будь-якими насправді. Це і серцево-судинні захворювання, це діабет, це хвороби легень, це онкологічні будь-які захворювання, це будь-які алергії і все. Тобто все, що завгодно, що є хронічного, що ускладнює людям життя, воно є не протипоказом до вакцинації, а навпаки показанням. Це ж стосується і віку, літнього віку людини, ну і на фоні якого, відповідно, в більшості випадків вже є якісь наявні хронічні захворювання. Треба в першу чергу вакцинувати. Далі це працівники, які багато контактують з людьми. По-перше, вони самі є в зоні підвищеного ризику зараження. По-друге, вони можуть передавати ковід ще до появи якихось перших таких виражених симптомів багатьом людям. А тим більше зараз під час війни люди перестали так реагувати на появу якихось симптомів, тому що, відповідно, треба працювати, треба волонтерити,
неможливо сидіти вдома, тому тим більше треба бути щепленим для того, щоб не поширювати, щоб в нас до війни не додалася ще одна проблема з великим спалахом ковіду. Ну і далі вже всі інші, якщо у нас є вакцини, є можливість їх вакцинувати. Після будь-якої вакцинації є очікувані реакції. Це не побічні реакції, це не якісь несприятливі ефекти. Це абсолютно очікувані реакції нашого організму на те, що було введено якусь активну речовину, яка запускає роботу імунної системи. Зокрема, це підвищення температури, яке абсолютно є нормальною реакцією на будь-що. Ломота, озноб, головний біль, втома загальна, якісь загальне нездужання. Це загальні симптоми. І також місцеві симптоми – це біль, почервоніння, припухлість в місці ін'єкції, біль в руці, біль в м'язах при напруженні їх. Це тому, що в це місце ввели вакцину, відповідно, навколо місця введення всередині в тканинах утворюється такий джерело такого чистого запалення, яке обмежене і до якого приходять імунні клітини для того, щоб розпізнати цей агент, відповідно, почати виготовлення, почати там продукцію специфічних антитіл. І дуже-дуже рідко, раз на кілька мільйонів вакцинацій, може виникнути алергічна, гостра алергічна реакція. І це виникає загалом, може виникнути на будь-що. Що ви з'їли, що ви випили, відповідно, що там ви ввели, який препарат ви прийняли, може в будь-якої людини виникнути ця реакція. І це не значить, якщо у вас є алергія по життю і ви багато на що реагуєте, це не значить, що вам не потрібно робити вакцини. Навіть навпаки, якщо ви алергік, ви є в групі ризику по тяжкому перебігу COVID. Ви робите вакцину в межах медичного закладу, або навіть якщо це виїзний пункт вакцинації у присутності медичного працівника. Всі медичні працівники знають, мають алгоритми, як діяти у разі виникнення анафілактичного шоку. І це якраз найбезпечніше місце для того, щоб стався анафілактичний шок, якщо хочете. Тому що він може виникнути на відпочинку, коли ви, наприклад, щось з'їли або випили. Це може виникнути просто на вулиці, коли вкусила вас бджола чи ще що-небудь. І в цих ситуаціях якраз це небезпечно. А в ситуації, коли ви знаходитеся біля медичного працівника, в якого є укладка на випадок анафілактичного шоку, який неможливо абсолютно жодним чином попередити, і ви ніколи не будете знати. Але це настільки рідкісна подія, що просто, ну, фактично в деяких лікарів за всю практику медично жодного разу такого не виникає на прийомі. І це більш казуїстичні випадки, тому це точно не причина відмовлятися від вакцинації, тому що ризик померти від ковіду, отримати якісь важкі ускладнення від ковіду, він є набагато вищий, і вакцинуватися потрібно обов'язково всім. Навіть якщо у вас колись була алергічна реакція на якусь іншу вакцину, це не значить, що вам не можна вводити інші вакцини. Якщо був анафілактичний шок, то відповідно у людини потім пожиттєво є, скажімо так, відвід, саме від цієї вакцини, від цього препарату. При цьому інші вакцини – це зовсім інша історія, їй потрібно, можна вводити їх. Чи варто почекати? Ну, це вже, мабуть, трошечки таке смішне запитання, яке було актуальним ще рік тому, але багато хто все ще хоче почекати. Так от, ні. Всі вакцини, які доступні, вони розроблені або за взагалі досить старими класичними технологіями. Бо якщо ми говоримо про МРНК-вакцини, то ця технологія розроблялася останні 10-15 років, але вона досить дороговартісна на те, щоб провести багато-багато досліджень на великій кількості спочатку тварин, потім людей. Тому це все дуже сильно перевіряють, і ці кошти потрібно було виділити. На фоні пандемії ковіду, відповідно, уряди, бізнес були зацікавлені, щоб люди були живими, здоровими, щоб вони могли працювати. Тому на розробку цієї технології були виділені додаткові кошти. І нарешті її змогли доробити. Але насправді вона розроблялася вже дуже давно, вона не є якоюсь новою винайденою. Вже після розробки МРНК-вакцини від ковіду на цій же технології почали розроблятися інші вакцини від інших захворювань, зокрема від бореліозу або хвороби Лайма. Це та хвороба, яку переносять кліщі, від якої фактично не можна було жодним чином захиститися попередньо, крім того, щоб взагалі не ходити на природу. І цієї вакцини дуже чекають. Так само на базі технології МРНК розробляють зараз вакцину від вірусу імунодефіциту людини, від ВІЛ.
що теж, знову ж таки, вся наука цього чекає, ну і багато інших вакцин. Тому ця технологія, вона досить загальна. Навіть якщо щеплення створюють порівняно швидко, як це здається більшості людей, треба розуміти, що воно все одно проходить всі основні етапи перевірки на безпечність, на ефективність. І ці етапи, вони є досить строгими. І якщо на початку досліджень може входити кілька сотень різних препаратів, які хочуть, ну, мають потенціал стати вакцинами, то там, з кількох сотень до етапу вже виходу на ринок може дійти одна, дві, три максимально. Тому що всі інші на різних етапах відпадають, виходять з цього дослідження, тому що вони показують свою неефективність або свою небезпеку для тих людей, кому їх вводять. І вони абсолютно точно виходять, вони не виходять на ринок, вони залишаються десь там на якомусь етапі. Тому ті вакцини, які вийшли на ринок, які ми почали вакцинувати, вони вже довели свою безпечність, вони вже довели свою ефективність, і боятися ними щепитися, ну, це досить нелогічно. І де можна зробити бустер? Все, що можна поцікавитися у свого сімейного лікаря, або якщо ви внутрішньо переміщена особа, ви можете звернутися до сімейної амбулаторії в тому місці, де ви зараз знаходитеся. І більшість сімейних лікарів зараз надають медичну допомогу без передекларування, або якщо є вже таке ваше бажання передекларуватися, то є якась певна необхідність документально це зробити, можна передекларуватися. Але абсолютно немає ніяких жорстких обмежень і якоїсь неможливості зробити цю вакцинацію. Десь працюють мобільні пункти вакцинації, тому це все абсолютно реально, ця вакцина є. І другий бустер, він, його будуть робити людям віком від 60 років, людям з хронічними, деякими хронічними захворюваннями серйозними, людям, які найбільш потребують, які, в яких є якісь патології імунітету, і є відповідний наказ МОЗ, ви можете підійти до свого сімейного лікаря або в амбулаторію, де ви знаходитеся, і уточнити, чи входите ви до цього переліку. Загалом на цьому моя презентація завершується. Я готова, якщо є якісь запитання, то я на них готова відповісти. Так, дуже дякую. У нас на Ютубі було трохи більш активно, ніж в Зумі, але все одно питання є. Так, я бачу. Можливо, на наступній лекції треба буде одразу проводити на Ютуб. В мене є посиланнячко, я, в принципі, буду бачити чат. Так, тут я бачу запитання від Віталія, яка вакцина в Україні зараз найкраща. Ну, наскільки я розумію, то бустер проводиться Pfizer або Moderna. І насправді між ними якоїсь суттєвої різниці немає. Це обидві МРНК-вакцини, вони обидві хороші, вони обидві ефективні, плюс-мінус однаково. Тому вакцинуйтеся тим, що є доступне у вашому пункті вакцинації. І ну, це не та історія, в якій варто взагалі обирати. Просто вакцинуйтеся. Так, чи дійсно вакцина рятує, якщо ковід постійно мутує? Так, вона рятує, ці мутації, вони є певні, але вони не настільки критичні, і науковці постійно стежать за тим, щоб вакцина лишалася ефективною, якщо вони будуть бачити, що від якогось штаму вакцина зовсім втрачає свою ефективність, то вони будуть розробляти нову. І це ще одна перевага МРНК-вакцин, що вони створені таким чином, що порівняно швидко можна зробити новий варіант цієї вакцини, там внести певні правки у цей умовний код цієї вакцини для того, щоб вона вже відповідала там теперішнім вимогам. Звісно, що це все одно займає певний час і коштує досить великих грошей, тому якщо різниця в ефективності невелика, кілька відсотків, то відповідно ніхто не буде цього робити, ніхто не буде перевакциновувати мільйони людей. Але якщо буде така необхідність, то це буде зроблено. І це абсолютно реально з МРНК-вакцинами. З іншими це дуже важко. Скільки вакцин треба робити? Цілком можливо, що це буде сезонна вакцина. Ми за цим поки що слідкуємо. Не дуже зрозуміло наразі, як часто це потрібно буде робити в майбутньому. Поки що я би рекомендувала кожні півроку щепитися просто для себе, не для якихось документальних моментів. Ну, відповідно, так, як рекомендує наш МОЗ, якщо ви в Україні і є таке обмеження, то, будь ласка, вакцинуйтесь так, як рекомендує МОЗ.
І жодної проблеми в цьому немає. У всьому світі люди вакцинуються сезонними вакцинами і можуть бути захищеними. Це абсолютно адекватна схема. От, може, у мене ще є питання. Так. От я хочу скористатися таким моментом. Давайте. От ви принесли так. Так, скажіть, будь ласка, от Росія, та не секрет, що вона використовувала свою вакцину Супутник В як засіб такого політичного впливу, так, давлення. От, але у різних там шоу чи наші тому ж самому політичному секторі, і цю вакцину висміюють як таку, що взагалі несе небезпеку. От чи знаєте ви, чи дійсно це так, і як вони взагалі змогли розробити свою вакцину, якщо вони в принципі технологічно не така просунута країна? Найбільша проблема з супутником – це те, що вони не надавали абсолютно інформації світовій спільноті про цю вакцину. Вже це могло викликати і мало би викликати сумніви, тому що якщо там все ок і вона нормально працює, то немає жодної проблеми, чому не надавати. Зараз ми всі прекрасно розуміємо, що таке Росія, що таке ці люди, і чи варто взагалі навіть розглядати цю вакцину як вакцину, враховуючи все. В мене немає якоїсь сильної інформації, досліджень по цій вакцині. В принципі, по-моєму, їх взагалі немає нормальних досліджень. І так само, як будь-який російський контент, я би вважала цю вакцину такою, яка взагалі не заслуговує на будь-яку увагу людей, на згадку, тому що це не є тим препаратом в будь-якому разі. Навіть тут навіть не важливо, чи ефективна вона чи ні. Важливо те, що в нас немає якраз про цю вакцину жодної інформації про її безпечність, про її ефективність, про її склад, знову ж таки. І це якраз той аргумент, який виставляють, намагаються закидати противників вакцинації, що от ми не знаємо, це якийсь препарат, який нам вводять. Так от про всі вакцини світові якраз у нас є вся інформація, що саме вводять, як воно діє. Є абсолютно відкриті дані по всім цим вакцинам, по різним етапам дослідження, а по Спутнику ми нічого не знаємо. От якраз її треба боятися вводити. Так, і може останнє питання, якщо я не бачу інших. Так. Тільки що воно було в мене в голові. Про війну. Хочу згадати про війну. Відволікся на чат. Отже ж. Так завжди. Завжди от виникає питання цікаве. Якось цікаве, і от втрачаєш його в секунду. Про війну. Можливо, ти вакцинуватись чи що? Ні, зрозуміло, що треба вакцинуватися, тому що війна війною, але все ж таки вона про здоров'я не треба забувати. Що навіть якщо ви знаходитеся, перебувати в тилу і займатися волонтерською діяльністю, то що чи просто займатися своїми рутинними справами, які допомагають економіці існувати українській і взагалі суспільству, все одно треба не забувати про це здоров'я, тому що потім буде гірше і чекати до перемоги можна, на жаль, не дочекатися. Так. Абсолютно точно. Так, сьогоднішня лекція, думаю, буде дуже помічною. У нас буде запис, ми зможемо поширювати на громади. Також буде цікава посткомунікація. Було дуже змістовно, як на мене. Дякую. І чудово, що навіть якщо нас було не так багато і вона була не така довго, це може навіть буде краще, так, тому що менше інформації краще сприймається людьми. Добре. Я рада, що ми її провели в будь-якому разі. Якщо будуть в когось ще запитання, вони захочуть поставити в коментарях до цього відео на Ютубі, то можна мене буде закликати, і я на них готова повідповідати. Чудово. Дякую. Тоді будемо все щось повіщати про якісь нові коментарі, щоб узв'язатися. Будемо тоді закінчувати наш захід. Всім гарного дня. Да, гарного дня. Гарного вечора. До побачення.